хорошая передача Леворовича. Доехал Иванчук. Далее Кошман запускает перед Филиппа. Филиппа у штрафного майданчика. Филиппа пробивает. И не забывает. Знайшов позицию для удара Филиппа. Філіппа віддає, Філіппа розвертається, змушений це робити. Філіппа під тиском двох суперників, але зміщується у центр, залишається із м'ячем, пробиває саме штрафного майданчика і Волонець. Непогано взаєморозуміння показав із Еріком Глігою, але після того нічим це все закінчилося. Філіппе, Філіппе втікає суперника від Стаманковича, Філіппе! Радує те, що доволі гольовим виходить відкриття у нас чергового туру.